Порушення громадського порядку. Обійшлось без порушення. І захід на даний момент скасований, так? Вказаний захід було скасовано організаторами. Тобто порушень публічної безпеки не відбулося. Поліція була задіяна для забезпечення, щоб не відбулося ніяких протиправних дій. Викликали патруль, так розумію? Викликали, скажімо так, працівники, які працюють в даному закладі. А якихось фізичних, скажімо так, не було? Ніхто нікого двері не ламав, нічого? Дверей не ламали. Було, скажімо так, коли підійшли свобода, студентська свобода правий і правий сектор, які висловили свою позицію з даного приводу, з приводу цієї акції, яка мала тут відбути. Люди, які всередині їх, можна вважати, що вони там заблоковані, чи вони просто закрилися і займаються? Нікого немає, так? Там працівники цього закладу, там нікого з учасників акції, там нікого немає. Представтеся, будь ласка, якось. Ковальчук Віктор, тимчасово виконуючий обов'язки заступника начальника міського відділу поліції. Дякую. Бачимо, що відбувається під приміщенням Пушкіна 11, де сьогодні частина вінничан протестувала проти закритого заходу, де мало всі будуться обговорення. Бачимо, що захід перенесено. Приміщення на першому поверсі було заблоковано і анонсований захід за участю кількох феміністських і кількох ще там прогресивних організацій було зірвано, чи перенесено, чи скасовано. Різні версії є того, що сьогодні відбулося на Пушкіна 11 з 13:30 до 15:00.